Підробка документів і штамп придатний до служби. На Рівненщині армійський скандал. Призовник із хроничними хворобами стверджує, що документи про його військову придатність фальшували у місцевому військкоматі. Чоловіка призвали, але служити він не зміг. Подробиці розкаже Сніжана Сидорук. 26-річного Богдана Шевчука з Острога призвали до армії на початку жовтня 2018-го. Відслужив у війську він всього 3 місяці. Вся моя служба заключалася, по-моєму, днів 15-16 в частині зібрати з полігоном сісти все кучі, тобто, не рахуючи санчасті. Приніс бронхіт, пневмонію, це все. Богдан і досі не може зрозуміти, як опинився в армії. Напередодні призову йому встановили діагноз – хронічний бронхіт. До того ж, майже 20 років тому у Богдана виявили захворювання крові. Хронічна тромбоцитопенічна пурпура, оце з цим діагнозом. Нам дали оцей медичний висновок встановили йому на 5 років, бачите, по 2004 рік, з 99-го. Майже на 10 років хвороба відступила. Однак в армії, розповідає Богдан, недуга знову нагадала про себе. Чоловік каже, у війську ледь не вмер. І дякує лікарям Харківського госпіталю, що врятували. Доктор до мене приходить, каже, ви знаєте, каже, я з вас буду, каже, відправляти додому. Каже, ось я вас не списую, каже, я роблю те, що мали зробити лікарі ваші. Мати Богдана впевнена, документи сина як призовника сфальшували. У місцевому ж центрі комплектування та соціальної підтримки всі звинувачення відкидають. Ми йому під його особистий підпис вручили повістку, наявку на медичну комісію і далі з подальшим на відправку військову частину. Ніяких документів про інвалідність, про інші хвороби він не представляв. Військові запевняють, хворих до армії ніхто не бере. За ті фальсифікації, які були оприлюднені, військове відомство відповідальності не несе. Дані довідки видавалися лікарнями. Наприкінці лютого обласна медико-соціальна експертна комісія знову підтвердила інвалідність Богдана. Присвоїли 3-ю групу. У пошуках винних мати Богдана звернулася до поліції. Поліцейські за цим фактом розпочали судове розслідування за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Родина Шевчуків планує скористатися порадою і піти в суд. На Богдана тим часом чекає довготривала реабілітація. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область.